Друзі, усім привіт! З радістю готові показати вам, як пройшло наше відкриття садового центру. Ми, звичайно, готувались, але не очікували, що вас буде так багато. Раді були бачити кожного, і нового покупця, і постійного клієнта. Приємно було насолоджуватись вашими посмішками. Стільки подарунків ми ще не дарували за один раз. Це фурор! Дякуємо всім, хто зміг завітати, а хто не зміг, не сумуйте. Попереду ще багато відкриттів. Агромаркет. Знаємо, чого ви хочете.